Рік тому створення бодай однієї безпечної та ефективної вакцини від коронавірусу видавалося чимось недосяжним. Нині ж у світі на стадії клінічних досліджень тестують аж 96 антиковідних вакцин. Ще 184 випробовують на тваринах. То які абсолютно нові вакцини від коронавірусу зовсім скоро побачить світ. Індія, де ще до пандемії виробляли 60% відомих вакцин, та США вирішили об'єднати зусилля у боротьбі з коронавірусом. Про це наприкінці квітня повідомили на сайті Білого Дому. Американська корпорація фінансування міжнародного розвитку підтримує індійську біофармацевтичну компанію Biological E Limited. Вона займається розробкою вакцини від коронавірусу під назвою BCOV. США пообіцяли допомогти зі збільшенням виробничих потужностей, аби індійська компанія змогла виробити до кінця 2022 року щонайменше мільярд доз препарату. Звісно, після завершення клінічних досліджень. Раніше у створення індійської вакцини BCOV вклалася й глобальна коаліція за епідемічну готовність до інновацій CEPI. Цей фонд приймає пожертви від державних, приватних та благодійних організацій і скеровує кошти на розробку вакцин проти нових інфекційних захворювань. Розробникам індійської вакцини BCOV перепало цілих 5 мільйонів доларів. Але чому з усіх біофармацевтичних компаній Індії благодійники та адміністрація президента США довірилися саме приватній Biological E Limited? Компанію заснувало у 1953 році. Вона розробляла препарати для печінки та ліки проти тромбів. Згодом Biological E Limited налагодила широкомасштабне виробництво вакцин проти коклюшу, дифтерії та правця. Загалом 7 вакцин компанії схвалені в ООС. Biological E Limited – постачальник вакцин для понад 100 країн світу. Про хорошу репутацію компанії говорять і її партнери – фонд Білла та Мелінди Гейтс, ЮНІСЕФ, фонд Клінтона, Центр з контролю та профілактики захворювань у США. Щодо індійської вакцини від коронавірусу BCOV, вона дводозна. Другу ін'єкцію необхідно повторити на 28-й день після першої. Препарат зроблений на основі білкових субодиниць. В організм людини потрапляє певний ізольований антиген без вірусних частинок, але його достатньо для імунної відповіді. За такої ж технології зроблена й американська вакцина Novavax, яку має отримати Україна. BCOV розпочав першу-другу фазу клінічних досліджень в Індії у листопаді 2020-го. У них взяли участь 360 добровольців віком від 18 до 65 років. Препарат підтвердив свою ефективність і нині перебуває на третій фазі випробувань. Якщо BCOV успішно пройде і цей етап, індійська компанія планує поставляти препарат у рамках глобальної ініціативи COVAX бідним країнам. Іран також працює над власною вакциною від коронавірусу. Проте про старт клінічних досліджень оголосили лише в лютому. Іранську вакцину під назвою COVPARS Razi розробляє місцевий інститут вакцин та сироваток Razi. Це один із найстаріших науково-дослідницьких центрів Ірану, що розпочав свою діяльність у 1925 році з виробництва вакцини проти чуми. Завдяки препарату країні вдалося збити спалах інфекції серед великої рогатої худоби. Попри успіх, вчені інституту Razi вирішили не обмежуватися ветеринарними вакцинами. Згодом іранські науковці створили вакцини від поліомієліту, дифтерії, правця та кору краснухи паротиту. Щодо антиковідної вакцини COVPARS Razi, вона містить фрагменти білків коронавірусу, які вже не шкідливі для людини, утім спричиняють необхідну імунну відповідь. Препарат нині на другій фазі клінічних досліджень в Ірані. Для випробувань набрали 500 добровольців від 18 до 70 років. Іранська вакцина трьохдозна. Перша і друга дози в ін'єкційній формі. Другий укол необхідно повторити на 21-й день після першого щеплення. А третя доза у формі назального спрея. Вдихнути препарат необхідно на 51-й день від початку імунізації. Остання доза, за задумом розробників, потрібна не для
для набуття імунітету, він має утворитися вже після 2 щеплень. А щоб вакцинована людина не могла заражати коронавірусом інших, розробники розраховують на щонайменше 90% ефективність препарату, утім до кінцевої фази досліджень ще далеко, тож робити такі висновки зарано. І наостанок про антиковідну вакцину ізраїльської компанії Oramed Pharmaceuticals під назвою Oravax у формі капсул. За словами виробників, препарат легше зберігати, транспортувати і можна буде придбати просто в аптеці, не навантажуючи медичну систему. У березні 2021-го завершилися доклінічні випробування Oravax на тваринах. У свиней виробилися антитіла до коронавірусу – імуноглобуліни А та G. Препарат називають потрійною антигенною вакциною на основі одразу 3 структурних білків коронавірусу, що має забезпечити ефективність проти нових штамів COVID-19. Старт першої фази досліджень на людях запланували на 2 квартал цього року. Утім, компанія-розробник, що до пандемії спеціалізувалася на ліках від діабету, зокрема працювали над розробкою інсуліну в капсулах, вже обіцяє здійснити революцію на ринку вакцин.